друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До організації оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. На Волині компанія постачала до Російської Федерації комплектувальні для підводних човнів. До організації оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Ця продукція використовується для виробництва важкої техніки, у тому числі підводних човнів. Саме ці рідкісні вироби фігуранти продавали до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР. За схемою, іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Від початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Під час обшуків на виробництві та у помешканнях фігурантів виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони і документи з доказами незаконної діяльності, гроші, одержані злочинним шляхом. У межах кримінального провадження розпочато слідчими Служби безпеки за частиною 4 статтею 111.1 Кримінального кодексу України. Пособництво провадженню господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Зокрема, планується повідомлення про підозру керівнику волинського підприємства-виробника. В той же час у Полтавській області СБУ викрила ділків, які постачали до Росії спецобладнання для виробництва ЗРК С-300. До організації поставлення причетний керівник місцевого підприємства-виробника алмазного інструменту та його спільник, який володіє бізнесом на території Росії. Фігуранти налагодили механізми прихованого переправлення продукції, яка використовувалася підприємствами військово-промислового комплексу Російської Федерації. Зокрема, серед замовників товару були представники Курського електроапаратного заводу, до якого відправляли інструментарій для виробництва енергозахисних систем на об'єктах військово-морського флоту Росії. Також ділки контактували з московським підприємством НПП «Торій», яке виготовляє комплектувальні для російських зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400, пише СБУ. Внаслідок комплексних заходів СБУ запобігла вивезенню до Росії понад 100 одиниць нової партії товару. Зазначається, що для реалізації оборудки ділки відправляли продукцію спільникам до однієї з країн Південного Кавказу, звідти вона перенаправлялася на адресу підконтрольної комерційної структури Росії. Під час обшуків було виявлено документи з доказами злочинних дій, початки підконтрольних фігурантам російських компаній, які займалися реалізацією продукції на території Росії, бойові припаси до автомата Калашникова. Про ці два випадки доповіли главкому. Залужний вважає, що для зрадників покарання надто м'які. Повинне бути довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна на користь ЗСУ, зрадників та їхніх близьких. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!